Прогноз погоди. В Україні пануватиме тепло. У найближчу добу погоду в Україні продовжить визначати тепла повітряна маса, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Укргідрометцентр. У четвер, 19 жовтня, в Україні без опадів, вночі та вранці тумани, температура вночі 6-11, вдень 15-20, на Прикарпатті, у Вінницькій і Миколаївській областях 21-23, в Одеській до 25. У Києві без опадів, вночі та вранці туман, температура вночі близько 10, вдень 17-19. У п'ятницю, 20 жовтня, в Україні також без істотних опадів, вночі та вранці тумани. Температура вночі 6-11, вдень 12-17, на півдні країни та Прикарпатті 18-21. У Києві, 20 жовтня, також без істотних опадів, вночі та вранці тумани, температура вночі близько 10, вдень 13-15. За матеріалами сайту news.gr.com.